Парламент зробив крок до Європи. Перший євроінтеграційний закон сьогодні отримав голоси більшості. Депутати полегшили життя ув'язненим. Також підтримали законопроект про виконання рішень українських суддів та документ про митний збір. Більше Євгенія Мотрич. У парламенті аншлаг. Політичні опоненти походжають залою, щось пояснюючи одне одному. Голосування за перший єврозакон набирає максимум голосів. На вимогу Європи депутати трохи спрощують життя в'язням. Там такі речі вводяться, як можливість мати мобілку, мобільний телефон і спілкування з рідними і близькими. Практично прийняли рішення, що короткотермінові побачення без обмежень, а раз у місяць тривали побачення. Вона єдина, хто голосував проти. Ірина Луценко каже, зі слів чоловіка добре знає про тюремні правила і сумнівається, що новий закон полегшить ув'язненим долю. Але жодної поправки, які узаконюють користування цим телефоном для засуджених саме, а не обмежених волі, це ті, що перебувають ніби як на цих трудових роботах, жодним чином не узаконено. Це просто припудрений старий кримінально-виконавчий кодекс. На сьогодні це поки єдиний законопроект, ухвалений в цілому. Документ про митний тариф, який напередодні відкинули, бо опозиція побачила там збільшення мита на авто, нині проголосували у першому читанні. А продукти питання, наприклад, ті самі морепродукти знижуються на 5%. Є сподівання, що на ринку також буде дешевше на 5%. Якщо сьогодні 20%, там планується 15%. Ті ж самі цитрусові товари, які не вирощуються в Україні, також є зменшення. Ще один єврозаконопроект про виконання рішення українських судів нардепи теж підтримали більшістю. Документ має змусити державу виконувати рішення української Феміди. Цього вимагає Європа, бо наші громадяни масово скаржаться туди на те, що роками чекають на відновлення справедливості. За 340. Законопроект про незалежність тих суддів, чиї рішення мають виконуватись, викликав у залі найбільше дискусій. На президентський документ опозиція запропонувала свій. Кажуть, судді стануть справді незалежними, якщо їх не призначатиме президент. Ми вважаємо, що президент України не має права, перше, на призначення суддів, і ми йому хочемо залишити тільки церемоніальну функцію призначення суддів, а остаточне рішення повинна приймати Вища рада юстиції. Та зала вирішила відправити на експертизу до Конституційного суду саме президентську редакцію закону. За більшість євроінтеграційних документів голосували і комуністи, попри те, що виступають проти європейської інтеграції. Законопроект, за який ми сьогодні проголосували, і проголосували всі народні депутати, не відражає інтереси українського народу, то я думаю, всі політичні партії, проголосувавши сьогодні, розуміють необхідність реформувати той же судебний систему. Загалом для підписання угоди про асоціацію з ЄС українські парламентарі мають прийняти з 20 законів. Євгенія Мотрич, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.